Німецька поліція дозволила організаторам продовжити музичний фестиваль «Rock and Ring». Учора ввечері понад 60 тисяч його відвідувачів евакуювали. Сталося це перед виступом гурту «Рамштайн». Поліція заявила про загрозу теракту. Підозрілий предмет на фестиваль пронесли двоє співробітників. Їх затримали. Територію правоохоронці обшуковували всю ніч, але бомби так і не знайшли. «Rock and Ring» – один із найбільших у світі фестивалів рок-музики. Його щороку проводять у Німеччині в перші вихідні літа. Уночі на світанку ми перевіряли сцени фестивалю і територію з управління заходом, але нічого не знайшли. Тому на території можна проводити захід. У моїх думках лише радість. Ми задоволені тим, що можемо проводити цей фестиваль, попри обставини, що виникли. Ця подія знакова для нашої культури.